А у Гостомелі відбудують військове містечко. Голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба підписав меморандум про співпрацю з французькою компанією «Neo Eco», що спеціалізується на повторному використанні відходів будівництва. Проєкт передбачає зведення 6 житлових будинків, школи та дитсадка. Коли відбудують інфраструктуру та скільки коштів виділив на проєкт французький уряд, розкаже Юля Ніч-Волода. Гостомельська громада на Київщині від російської агресії постраждала найбільше. Тут зруйновано та пошкоджено 40% селища. Повністю знищеними вважаються 546 будівель. Ще 4,5 тисячі будинків мають пошкодження різного ступеню. Аби швидше відбудувати місто, голова Київської ОВА Олексій Кулеба писав меморандум про співпрацю з французькою компанією «Neo Eco». Масштаб руйнувань такий, що самостійно нам буде це зробити дуже важко. І от такі друзі, якщо можна так сказати, наші французькі колеги, які конкретно допомогу нам надають прямо зараз, вони втілюють справжню надію для наших мешканців, що вже скоро вони зможуть жити в нових будинках. Французька компанія відбудує 310 квартир, що розміщуватимуться у 6 багатоповерхових будинках. Крім того, у військовому містечку з'явиться школа на 1000 дітей та дитячий садок. Освітні заклади зводитимуть одразу з бомбосховищами, аби будівлі відповідали новим екологічним стандартам. Фахівці «Neo Eco» демонтують пошкоджені бетонні конструкції, перероблять їх та використають у якості сировини для нового будівництва. Ми будемо використовувати уламки зруйнованих будівель для будівництва нових. Це означає, що ми матимемо достатньо будівельних матеріалів і не забруднюватимемо довкілля відходами. Підтримати старт пілотного проєкту відбудови міста на Київщині міністерка закордонних справ Франції Катрін Колонна приїхала особисто. Франція хотіла би бути поруч з Україною не лише в цей складний період війни, підтримуючи Україну і дипломатично, і економічно, фінансово, гуманітарно і також в військовому плані. Elle veut l'être aussi pour la suite. Et la suite commence maintenant. La reconstruction, elle commence maintenant. Але також поруч з Україною в більш довгостроковій перспективі на час відбудови. І ця відбудова починається вже тепер. Мешканці Гостомеля, поїв іноземних інвесторів та все ще не можуть повірити, що їхнє селище відбудують. Пан Іван каже, що від його квартири нічого не залишилось. Усе згоріло вщент. Надіємося тільки, коли воно буде. Це, коли воно буде. Де будуть діти жити, сім'я. Загалом вартість проєкту відбудови оцінюється у 44 мільйонів доларів США. Кошти на його реалізацію виділив французький уряд. Завершити будівництво архітектори планують протягом 2 років. Юлія Нічволода, Георгій Воронов. Новини «Правда тут».